Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми зосереджуємо увагу на філософських поглядах, уявленнях та вченнях давніх грецьких філософів Анаксагора із Клазомена, Емпедокла із Акраганта та Антифонта, який жив у V столітті до нашої ери. Анаксагор. Роки життя Анаксагора припадають на 500-428 до нашої ери. Анаксагор виявився засновником філософської школи в Афінах. У кінці 30-х років був засуджений у безбожії та емігрував. Від творів Анаксагора до нас дійшло лише 20 фрагментів. Онтологічні погляди Анаксагора сформувались під впливом Мілецької школи та вчення про буття Парменіда із Елеї. І вчення про буття Анаксагора отримало розвиток у вигляді космогонічної гіпотези. В якості першооснови всього сущого Анаксагор приймав нерухому, безформну суміш, яка складається із безмежної множини найдрібніших, чуттєво сприйнятливих речей або сім'ян, найрізноманітніших речей. Як бачимо, тут простежується плюралістичний погляд на першооснову всього сущого. У певний час та на певній ділянці простору ця суміш набуває швидкого обертального руху, який вона отримала від певного зовнішнього по відношенні до неї агента – розуму. Отже, рушійною силою у відповідності з Анаксагором виступає розум. За Анаксагором розум наділяється суперечливими характеристиками. З одного боку, розум є найлегший із усіх, які нічим не змішуються. З іншого боку, він є носієм певного значення про все і має величезну силу. Уся хода світової еволюції від первинної невпорядкованості до всебільшої організації космосу була за Анаксагором наслідком вихідного кругообертання, викликаного розумом. Космічний вихор, поступово сповільнюючись в подальшому, сприймається у вигляді кругообертання небесного склепіння. Під впливом швидкості обертання відбувається відокремлення темного, холодного та сухого повітря, спрямованого до його периферії. Приведені в рух сімена налаштовані з'єднатися з подібними до себе, утворюють більше або менше однорідні маси речовини. Але повного відокремлення цих мас речовини не може статися, оскільки в усьому є частина всього. Кожна ж річ є тим, що в ній переважає. Як бачимо, тут має місце діалектика єдиного та множини, тобто монізму та плюралізму.
Анаксагор в існуванні всього сущого заперечував пустоту. Разом з тим він визначав безмежну подільність речей Він також визнавав ідею про існування безмежно малих фізичних величин, стверджував відносність великого та малого. Гносеологічні орієнтири Анаксагора органічно пов'язані з його онтологічними поглядами. Усе це дозволяє розглядати Анаксагора як реалістично мислячу людину, яка прагнула до раціонального пізнання всього сущого на основі емпіричних даних. Анаксагора визнають першим вченим, який дав правильне пояснення сонячних та місячних затемнень. Методологічні позиції Анаксагора полягають в тому і свідчать про його прагнення пояснити причини розвитку всього сущого діалектично. Він говорив, що в процесі перетворення речей загальна кількість будь-якого роду речей залишається незмінною, оскільки ніяка річ не виникає і не зникає, навпаки, з'єднується з іншими існуючими речами і поділяється. Це стосується не тільки сім'ян, якісно однорідних речей, а й протилежностей – теплого та холодного, світлого та темного, сухого та вологого, розрідженого та цільного. Емпедокл із Акраганта жив приблизно у 490-430 роках до нашої ери. Емпедокл відомий як оратор, державний діяч, вождь демократичної партії, лікар та чудотворець шамансько-знахарського типу. Головні твори Емпедокла – про природу та очищення. Онтологічні погляди Емпедокла полягали у прийнятті в якості першооснови та рушійної сили розвитку всього сущого чотирьох стихій – вогонь, повітря, вода та земля. Тут має місце знов-таки плюралізм матеріалістичного забарвлення. Емпедокл називав ці чотири стихії корінням всіх речей. Вони самототожні, не зводяться до інших більш простих речей. Якісно та кількісно незалежні субстанції. Все існуюче утворюється із їх пропорційного сполучення. Емпедокл поділяв тезу Парменіда про неможливість переходу небуття в буття і навпаки, буття в небуття. Для позначення цих перших елементів Емпедокл користувався міфологічним кодом. Зевс – це вогонь, Айдоней – повітря, Нестида – вода, Гера – земля. Їх взаємне наближення та відштовхнення осмислювалось як любов та ворожнеча або ненавість. Кожний космічний цикл мав чотири фази. Епоха любові, коли всі елементи злиті воєдино,
утворюють якісно недиференціючу та непорушну кулю. Друга фаза – ворожнеча, проникає в кулю та виштовхує любов, роз'єднує різнорідні елементи та об'єднує однорідні. Третя фаза – любов повертається, поступово об'єднуючи різнорідні елементи та роз'єднуючи однорідні. Четверта фаза отримала назву зоологічної. Вона також, в свою чергу, поділяється на чотири ступені. Перший. Окремі члени не здатні об'єднатися в організмі. Друга. Невдалі об'єднання членів – монстри. Третя ступінь. Бісексуальні істоти, які не здатні до статевого розмноження. І четверта ступінь – повноцінні тварини зі статевою диференціацією. Гносеологічні уявлення Емпедокла викладені в його творі «Очищення». Емпедокл не розмежовував почуттів, сприйняттів та інтелект. У відповідності з його поглядами від об'єкта, що сприймається, безперервно відокремлюються матеріальні виділення, які проникають у пори органів почуттів. Субстратом свідомості Емпедокл проголошував кров. Методологічні позиції Емпедокла були зорієнтовані у бік філософського плюралізму та діалектики. У вченні про людину Емпедокл був прихильником концепції гріхопадіння душі, її переселення в тіла рослин, тварин та людей. Це розглядалося як покарання та звільнення від кола народжень після очищення від погані. Суспільний розвиток за Емпедоклом має розвиватися природно-історичним шляхом. Такому розвитку більше за все відповідає демократичний устрій суспільства. Аксіологічні уподобання Емпедокла мали всебічний характер. У галузі онтології він прагнув до плюралізму, у галузі гносіології – до діалектики, яка поєднувала і монізм, і дуалізм, і плюралізм. Праксіологічні орієнтації Емпедокла пов'язані з активною політичною діяльністю на боці демократичних партій та рухів. Значної уваги Емпедокл надавав медичній практиці, пов'язаній з лікуванням людей. Ще один мислитель, якого ми розглянемо коротко, оскільки про нього до наших часів дійшло мало інформації, це Протагор. Роки життя його 480-й, 410 роки до нашої ери. Давньогрецький філософ із Абдер, Протагор був найкрупніший із софістів. Софістами називали вчителів мудрості. За безбожність був вигнаний із Афін, а його книга про богів була спалена.
онтологічні погляди Протагора. Протагор стверджував, що матерія текуча, і характерними рисами цього процесу є прибування та убування. Причини всього того, що відбувається, лежать у матерії. Люди в залежності від різних своїх станів по-різному сприймають оточуючий світ. В теорії пізнання Протагор знаходився на позиціях сенсуалізму. Чимало думок Протагор висловлював щодо людини, її життя, практичної та пізнавальної діяльності. Про богів Протагор говорив, що не знає, існують вони чи ні. Тому він не міг сказати, які вони на вигляд. Учення про людину. Протагор говорив, що людина є мірою всіх речей. Існуючих, що вони існують, неіснуючих, що вони не існують. Протагор міру розглядає як критерій. Зокрема, він розглядав в якості міри всіх речей саме людину. Цим Протагор уводив у філософію принцип відносності. Далі декілька слів скажемо про Горгія. Горгій – також стародавній грецький філософ, софіст із Дентин, прихильник рабовласницької демократії, доповнював релятивізм Протагора раціональним агностицизмом. Роки життя Горгія припадають на 483 рік, 375 рік до нашої ери. У своїх онтологічних поглядах Горгій проводив три тези. Перше – нічого не існує. Друге – якщо щось існує, його не можна пізнати. Третє – якщо і можна пізнати, то не можна його передати і пояснити іншим. Горгій вчив, що немає ніякого буття. Він казав, що серйозність противника треба вбивати жартом, а жарт – серйозністю. Про те, що нічого не існує, він міркував так. Якщо щонебудь існує, то воно або суще, або не суще, або суще і не суще разом. Якщо несуще існує, то дещо має існувати і не існувати, оскільки воно не мислиться сущим. Воно не повинно існувати, оскільки воно є несуще, то в такому разі воно все-таки є. Однак безглуздо що-небудь одночасно. Безглуздо чому-небудь одночасно і бути, і не бути. Відтак, несуще не існує. Якщо несуще існує, то не повинно існувати суще, тому що суще і несуще протилежності одне до одного. І якщо несущому властиве буття, то сущому властиве небуття. Але у будь-якому разі не можна визнати, що суще не існує.
Еще один цікавий мислитель 5-го століття до нашої ери – Антифонт. Про нього також мало відомо, але самим головним, мабуть, в історії філософії зафіксовано. Антифонт стверджував, що всі ми від природи у всьому однаково народжені – і варвари, і греки. Антифонт вважав, що справедливість полягає в тому, щоб не порушувати закони держави, в якій ти є громадянином. Так людина буде мати для себе найбільшу користь із застосування справедливості, якщо вона, залишившись на самоті без свідків, буде дотримуватись законів природи. Бо прийняті закони довільні, штучні, а бажання природи необхідні, неминучі. Більше того, прописані закони – суть результат згоди, договору людей, а не вийшли самі собою, як породження природи. Якщо той, хто порушує закони, і якщо це залишається таємницею від інших учасників згоди, він звільнений від позору та покарання. Якщо ж цей вчинок відкривається, то його вражає кара та ганьба. Та якщо хто-небудь захоче навмисно порушити закони природи, якщо це буде приховано від інших людей, кара буде ніскільки не меншою і не настільки більшою, ніж в тому разі, якщо це побачить. Підводячи деякі підсумки всьому сказаному, підкреслимо наступне. У поглядах на першу основу всього сущого Анаксагор, скажімо, знаходився на плюралістичних позиціях, оскільки першоосновою проголошувалася безформна суміш. Другий висновок. Рушійною силою всього сущого Анаксагор приймає розум. Саме розум забезпечує коло обертання всього сущого. Третій висновок. Оскільки єдине і множене, єдине моністична ситуація, множене – це плюралізм. Отже, оскільки єдине і множене співіснують, тобто вони як протилежності взаємопов'язані, то кожна річ є тим, що в ній переважає. Чи монізм, чи дуалізм. Емпедокл у галузі діалектики прагнув діалектично поєднати монізм та плюралізм. Протагон знаходився на позиціях дуалізму, у поглядах на прибуття і убуття матерії. Антифонт підкреслював різницю між штучними законами, які люди встановлюють між собою внаслідок договору та згоди. Закони природи діють непомітно, як дао, їх неможливо об'їхати чи обійти. До них важливо прислухатися і виконувати. Інакше покарання буде неминучим. І це стосується не тільки окремої людини, але й етнічних та расових спільнот. Дякую вам за увагу. На все добре.
Нехай щастить.